Вітання глядачам каналу ТВА. Це програма «Зрада. Перемога». Сьогодні у нас в гостях лідер партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк. Вітаю вас. Вітаю щиро. Тут не основний лідер партії. Чернівчани. Буковинець і чернівчани. А лідер партії то таке. Ну, тоді радий земляка вітати в студії. Дякую. Але почнемо все-таки з того, з загальнодержавних питань. Вже от майже 5 років скоро буде, як ви прийняли країну в 2014 році як прем'єр. Зараз це здається, ну подумаєш, ну кожен би з цим справився. Вам, я знаю, і ви, і ваша команда, Максим Бурбак, зокрема, чернівчанин, Павло Петренко, тоді взялися до країни, якої не було. Страшно було це робити? Не було тоді часу думати про страх. Якраз от коли було Буковинське віче, відзначення століття Буковинського віче, наші актори нашого театру просто ну, чудово зробили сцену з приводу повернення нас в сторічну історію, як відбувався Майдан, фактично, 100 років тому, який прийняв рішення, щоб Буковина об'єдналася з Західноукраїнською Народною Республікою, а потім утворилась Велика Україна. І от коли я дивився цю постановку, мені спало на думку саме Майдан, тому що це було начебто 100 років тому, а це було як вчора. Але ми в подіях власного віччя і власного Майдану були в 2014 році. Ви кажете, страшно. Я, знаєте, пригадую перші враження. По-перше, не було жодного враження перемоги. Було враження того, що неймовірна якась така бетонна плита нависає. І от вся наша команда повинна була її утримати. Як? Ні у кого відповіді не було. Ну, я приходжу в перший день в кабінет міністрів, кажу, ну, дайте мені, скільки у нас на рахунку грошей. Ну, як правило, на рахунку там мільярд, 5, 10. Ну, велика країна. Ну, а як же? Мені приносять довідку Державного казначейства України, кажуть, пане прем'єр-міністр, можете собі ні в чому не відмовляти. 108 тисяч гривень на рахунку державного казначейства. Коли я добровільно пішов з посади прем'єр-міністра в 2016 році, то я залишив 90 мільярдів гривень з іноземної валюти. Тому виклики, розумієте, коли все сипеться, от просто все, і от ти повинен підтримувати ну, просто неймовірними зусиллями нас з людьми, які мають юридичну владу. Ну, що юридично, це конституційний уряд, виконуючий обов'язки президента Турчинов, значить, Арсен Аваков, Павло Петренко, сформований уряд, до речі, на Майдані уряд тоді формувався. Але фактично і то влади нема. Тому що навіть немає кому натиснути кнопку і команду дати. Половина реваншистів, половина повтікали, і тільки незначна частина людей, які реально знали, що таке система державної влади і не зрадили Україні, тільки вони залишилися в центрі і на місцях. Тому так, да, я думаю, що ви знаєте, ці події увійдуть в історію так само, як і увійшло Буковинське віче 100 років тому. Події становлення держави, тому що це була нова Україна, і події боротьби за цю державу. Тому тут було не страх. Страх був, знаєте, чим подоланий? Впевненістю. От коли я прийшов в кабінет прем'єр-міністра, я знав, що робити. І вся наша команда про це знала. І оця впевненість і дала нам можливість всім нам, і Україні, і уряду, вистояти. Хоча нам давали не більше 3 місяців. Ну так, багато міжнародних експертів кажуть, що в таких умовах навряд чи якась інша країна змогла пройти через це фінансовий дефолт фактично, військова агресія, війна. Ну, щоб до чого перше, який найбільший, можливо, був виклик? Ви кажете, порожня казна, багато інших труднощів, але що найперше, якийсь найголовніший виклик тоді був? Ви згадали про міжнародних експертів, а я вам скажу про міжнародних лідерів. Ну, розумієте, там перша ключові зустрічі, це був президент Сполучених Штатів Барак Обама в овальному кабінеті. Це він. Вперше за історію наших двосторонніх стосунків прем'єр-міністр був з президентом Сполучених Штатів в овальному кабінеті. Ну, це глобальний світовий лідер, ну, Америка. Вони фактично мають вплив на весь світ. У президента Сполучених Штатів не було чіткої відповіді, що робити. Те саме і у наших європейських друзів, коли ми проводили перше засідання в Брюсселі Ради Європейського Союзу. Це всі глави держав і глави урядів Європейського Союзу.
Це тоді той історичний день, коли вони поміняли своє рішення і сказали, да, треба вже зараз підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, не чекати, тому що, ну, як же ж, люди стояли на Майдані за Європу, і бюрократія тут не може бути перепоною. Тому я шукав, в тому числі тоді, поради. Порад багато не можна було отримати, тому що жоден з цих світових лідерів не мав на своїй території російських танків, російської армії, анексованої території. Але це були не тільки слова, але це й були дії. Тому саме основне перше завдання було, де взяти гроші. На виплату пенсій, на виплату заробітної платні, на фінансування армії. Слухайте, ну, я тоді запросив довідку у Міністерства оборони, кажу, ну, дайте мені, скільки у нас взагалі збройних сил, які здатні боротися. 3000. Ті, які можуть стати під автомат і захищати країну. Кажуть, ну, що у нас там, танки, БТРи, треба виводити на навчання їх. Кажуть, ну так, да, виводити можемо. Тільки у нас нема пального і акумуляторів навіть нема. Тому перший це був фінансовий виклик. Другий це виклик, ну я би сказав так, легітимності української влади. От російська пропаганда, вони в цьому звичайно молодці. Вони ганяли по всьому світу і розповідали, що це був заколот, антиконституційний заколот. І вони намагались перетиснути світ, не визнати нову українську владу, сказати, та це взагалі там, чи то нацисти, чи антисеміти, вони ліпили все, що хочеш. І коли весь світ почав визнавати, от перший Обама, далі всі європейці, потім Папа Римський, я зустрівся з Папою Римським, російська пропаганда зразу зніяковіла, і це був другий серйозний крок. Третій – це вони, звичайно, почали допомагати фінансово. Американці видали кредитні гарантії, тому що не було з чого платити, європейці видали. Четверте – це завдяки нашим діям, в тому числі і по бюджету, це не були популярні дії. А я тоді на трибуні парламенту сказав, що це уряд камікадзе, і що я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Але я обіцяю те, що ми застабілізуємо ситуацію. Це з'явилося і пальне, з'явилися, до речі, і нові танки. Я пригадую, тоді я рішенням зняв, вже практично в порту були погрушені БТР-4Е, вони на Таїланд, здається, йшли. Ми їх просто зняли з поставки і відправили на фронт, зразу на фронт. Ну, потім нова поліція, потім нова армія, потім служба з надзвичайних ситуацій. І взагалі відновлення системи державного управління. І ще при цьому всьому треба було двоє виборів провести. Президентські вибори. І Росія просто кинула неймовірний тоді ресурс на те, щоб їх не провести. А потім парламентські. І в президентських виборах от, мені часто задають запитання, от чому там Турчинов не йшов на посаду президента, чому ви як прем'єр-міністр не йшли балотуватися. Я вам скажу чому. Нам не до того було. Країна сипалася. І той, хто хотів бути президентом, він йшов на президентські вибори. А той, хто хотів втримати країну, той виконував свою конституційну функцію. Це зберегти державу і не дати можливості ворогу її захопити. Ну, просто знову ж таки, що я казав, що воно замилюється, погляд, забувається події чотирирічної давнини. Це природньо, ви знаєте, ну це природньо. Ну, наша пам'ять як влаштована? А ще знаєте, як пам'ять влаштована? От ті події, які викликають якусь певну травму, ті події, які складні, ті події, які мають складну історію, їх свідомість виштовхує. Ну, але ми їх не можемо виштовхнути, тому що вони були. Це наша історія. Це наша історія, яку ми повинні пам'ятати, тому що не пам'ятаючи вчора, ти не будеш мати завтра. Не роблячи висновків з історії, ти не будеш мати висновків на майбутнє. Ви згадали про те, що в 2014 році російська пропаганда, пропагандистська машина запрацювала на повну, але не спрацювала. Тобто ефекту, очевидно, не було. І вони вдарили по-іншому. Якщо наші місцеві доморощені как би патріоти тоді важкий час, ну, як мінімум, мовчали, то вже трошки згодом, пізніше, там почали, та що там, то кожен би справився. У нас на місцях своя риторика перекручена, що та от, та що Яценюк для чернівців зробив, та що Бурбак зробив для чернівців, він же був цілим міністром. Ну, тобто, підміняється поняття рівня країни і рівня міста. Що ви зробили для чернівців за своє прем'єрство? Я, напевно, почну не з чернівців, а почну з того, що почало відбуватися всередині країни. Після президентських виборів, після парламентських, наша партія виграла парламентські вибори. Я вдячний кожному,
хто віддав свій голос за Народний фронт. Тому що, коли ви проголосували за Народний фронт, ви дали можливість, щоб країна розвивалася. Я взяв все на себе. І на мене надто багато ще й поклали. Брехні. Почалась боротьба за владу. Почались просто масовані атаки по дискредитації. Слухайте, якщо колишній депутат парламенту, чи він чинний, я вже не пам'ятаю, який втік, Онищенко, заявив в британському виданню Independent, що він потратив 30 мільйонів американських доларів на дискредитацію персонально прем'єр-міністра Яценюка і складу Кабінету міністрів від Народного фронту. 30 мільйонів, слухайте. Краще б віддали на благодійність. Тому це то, до речі, до чого я не був готовий. От дивіться, я готовий до всього. Де знайти гроші, як стабілізувати бюджет, як знайти підтримку в НАТО, як знайти підтримку серед світових лідерів. Но до такої брудної, цинічної боротьби, в тому числі і твоїх партнерів, коли тобі запихають ніж в спину, в таких неймовірних умовах, ти береш все на себе, ти тянеш, да? А вони ще тобі підштовхують, до цього я не був готовий. Зараз вже готовий. Щодо того, що зробили для чернівців. В першу чергу в 2014 році робили для країни. Уявіть, якби в 2014 році прем'єр-міністр Яценюк почав би займатися ремонтом Хмельницького вулиці. Так, тільки чернівцям. Сказали, слухайте, це що за прем'єр-міністр? Ти йди десь там, працюй в районну раду чи в міську раду, ставай там, бери раскаль, щось копай. А державою хто буде займатися? Тобто 2014 рік це було питання не одного міста, а питання всієї України. Виживання. Виживання держави. Вона на межі розпаду. Потім ми вже почали соціально-економічний розвиток. Я тоді придумав так званий митний експеримент. Угу. Придумали ми цей митний експеримент, перевиконання митниці відправити на будівництво доріг. Все, з'явилися вже гроші, стимул. Потім ми з Володимиром Гройсманом провели децентралізацію. Це ж все вже події 2014-2015 року, коли гроші з Києва відправили на міста, і в тому числі у місто Чернівці. Потім вже пішли проекти по медицині, по освіті, бо вже з'явився хоч трошки жировий запас, щоб щось тратити. А так як ми були такі, знаєте, що в холодильнику державного казначейства щур повісився, бо йому там не було що їсти, то звичайно, що треба було в першу чергу займатися країною, а потім вже займатися областями. Я кажу, по областям гроші роздали через децентралізацію. По областям гроші роздали через соціально-економічний розвиток, по областям гроші роздали через будівництво доріг і через митний експеримент. Тому вже пішов процес становлення і відновлення країни. І він зараз іде. От ви кажете, що такий як Онищенко, очевидно ж, був не один. О, їх ціла купа. Та ви зараз включіть телевізор. Нові, і тягають, і тягають. Десятки разів було вже розказано і про перший мільярд, і про вілли на Майамі. І от зараз стіну вже тягають і тягають. Яценюк, де стіна? По-перше, знаєте, що добре? Добре, що не забувають. Друге, що добре. Чому вони зараз почали атакувати? Вже начебто 2,5 роки, не прем'єр-міністр. Значить, цікавий. Значить, представляю загрозу. Щоб вони навіть не сумнівались, що для кожного антиукраїнського елемента, для цієї так званої опозиції, я представляю загрозу. Я вистояв в 14-му, 15-му і 16-х роках. І почав разом з Народним фронтом значні зміни в країні. І мені не соромно нікому подивитися в очі. І відповісти за кожну свою дію. Вся ця дискредитаційна машина, і це також я, до речі, недооцінив. Я вам скажу, я не оцінив силу телебачення і силу брехунів. Виявляється, що брехня набагато легше продається, ніж будь-яка правда. А вона, знаєте, як брехня по селу пішла. От ви згадали, наприклад, там про мільярд. Я вам розкажу свою реакцію. Появився якийсь пост у Фейсбуці. Кажуть, Яценюк відсвяткував мільярд. Мені там показали моніторинг. Я навіть не звернув на це увагу. Знову був недосвідчений. А під це пішла ціла компанія. І кого зараз цікаве, що людина, яка написала цей пост, потім публічно вибачилась і сказала, що його ввели в оману, що його використали. Про це вже ніхто зараз не говорив. Це лишилося, запам'ятали. Потім ще якийсь дурінь. Пише, мені точно сказали, 24 вілли.
Я сижу і думаю, що 24? Ну, написали би одна, вона більш, ну дві, да? Воно якось більш на правду поділено. Реалістично. Працюють по принципу Геббельса. Чим страшніша брехня, тим легше її продати. І нікого не цікавить, що він в суді так само. Я його викликав в суд, кажу, ну йди сюди, голуби сизи. І він сказав, да, його використали, я збрехав. Тепер ви про стіну згадали. А це ж була ціла спецоперація. Я прийняв рішення будувати державний кордон. Ніхто за 25 років цим питанням не займався. У нас є прикордонна служба, кордону, правда, немає, який вона охороняє. Приймаємо рішення, називаємо цей проєкт. Спочатку назвали «Стіна», потім «Європейський вал». Ну, стіна не від того слова, що там має бути китайська стіна чи мур. Ну, в Ізраїлі називається, система безпеки Ізраїля називається Iron Dome. Це залізна завіса, купол. Вибачте. Ну це ж не означає, що над Ізраїлем побудували купол. Це означає, що це система безпеки. І коли ми проєктували цю стіну, значить, в доларовому еквіваленті я її десь здешевив разів 10. В гривнах 4, в доларовому еквіваленті від попереднього проєкту в 10 разів. Ми покликали самі передові світові інститути і наші національні. Збудувати кордон, який перша лінія оборони. Хто перші виступили проти цього? Перед парламентськими виборами це телеканал «Інтер» проросійський, а зараз це «Ньюзвани», «Медведчуковська», вся ця банда. І йде далі дискредитація. Я кажу, слухайте, а як можна дискредитовувати взагалі наявність державного кордону? Якщо там хтось щось вкрав з підрядників, слухайте, злапайте їх і посадіть. Так само, як і крадуть в обороні, так само, як і крадуть в Збройних силах, посадіть їх. Ну хто дав право підривати взагалі основи національної безпеки? Ми завершили її, на превеликий жаль, якби фінансували так, як було передбачено мною, вона б вже була завершена. Ну, слава Богу, хоча б зараз завершили в Харківській області і перейшли на Сумську область. Не вистачає фінансування, я розумію, що уряду складно зараз забезпечити фінансування на все, тому що треба соціальні програми, та ще й перед виборами. Але повертаючись до цих речей, да, масова дискредитація і брехня, ну, це сила. Тут важливо, щоб засоби масової інформації виконували свою функцію. Тому що у нас свобода слова перетворюється в свободу брехні в окремих ЗМІ. А це відповідальність перед людьми. Тому що ну, людина сидить, слухає телевізор. Каже, слухай, ну так по телевізорі сказали. Що як по телевізорі сказали, ну то це вже правда. Чи я в Фейсбуці прочитав? Бог його знає, що там, хто там написав в тому Фейсбуці і що написав. Але і це перейде. Ну, але всі ці речі, вони, очевидно, суттєво впливають, в тому числі, на політичний рейтинг. Звичайно. А це для цього і робиться? Ну, так. Тобто, ніби ви 2,5 роки вже не при владі, але вже сказали, що, ну, по-перше, у світі з вами рахуються, з вами зустрічаються, як з представником України, повноважним представником України. По суті, лідери інших держав, от Ангела Меркель, от буквально була зустріч. І як ви будете повертатися? От я до того, що бо всі ж розповідають про рейтинг нижче плінтуса, рейтинги. Ну, але ж як далі жити? Ну, ми ж сьогодні повертаємося в якісь історичні ракурси робимо. То в 2014-й, то 100 років тому до Буковинського віччя. Я можу повернутися до історичних ракурсів також. У 2014 році Народному фронту давали 3% перед виборами. Він їх виграв. Я не буду говорити про політичні технології, тому що вважаю, ви знаєте, що політичні технології можуть спрацювати в коротку. А шлях повернення є дуже простий. Я буду говорити правду про те, як це було. Буду захищати кожне своє рішення, репутацію уряду, який взяв на себе неймовірну відповідальність, це двох урядів під моїм керівництвом. І репутацію особисту. І я не звернусь тієї дороги, яку ми почали в 2014 році. А далі люди визначаться. Якщо вони думають, що можна задурити людей, ну їх можна короткотерміново задурити. Але вдовго це не працює. Тому ніхто не складає зброю, політичну зброю. Ми боролися і будемо боротись за майбутнє країни. Нам є що сказати про те, що ми зробили. І нам є що сказати про те, що ми зробимо.
І ще все-таки хотів поставити запитання, що стосується Чернівців. Не дарма ж кажуть, що наше місто, воно такий політехнологічний полігон, і в ньому відпрацьовується вже не вперше ті технології, які будуть на рівні України. І от знову в Чернівцях депутати відправили мера в відставку. Виглядає так, чи це хочуть подати так, нібито це боротьба Народного фронту, який вважається вотчиною Чернівецької області, Чернівці, і Фірташа, скажімо, це каже ну, одна частина, а інші кажуть, що Народний фронт і всі інші. Тобто, чи тут, в цій ситуації, ви як підтримуватимете далі мера Олексія Каспрука, як будете впливати через парламент, ну, як мінімум добиватися через суди, щоб він повернувся на посаду? Як це вибрали його люди, все-таки не депутати? В драматичному театрі я заявив, що у 2019 році у нас багато викликів. Це і економіка, але і це політика. І коли я кажу про політику, то це не допустити реваншу, який може відбутися. Це на рівні України. А на рівні Чернівців це вже відбулося. Через політичну корумповану змову. Підкреслюю, корумповану змову. Ще і депутатів від коаліції провладної і колишньої коаліції, яка формувалася у 2014 році, такої проєвропейської. Вдруге в Чернівцях зміщений неконституційно і незаконно мер. Мало того, що він зміщений, ну вони ж йому взагалі працювати не давали. Тобто вони фактично, це, ну, я їх назву не по-іншому, як це політичне, організоване політичне злочинне угрупування. Вирішило незаконно захопити владу в місті. Вдруге. Можна це звести просто до політичної боротьби? Так, це боротьба проти Народного фронту. А можна подивитись на це ширше. Це боротьба проти чернівчан і проти міста. Проти хороших доріг, проти інфраструктурних проєктів, просто проти нормальної життєдіяльності міста. Позов в суд поданий, і я думаю, що тут є єдиноправильний варіант. Це дострокові вибори як міської ради, так і міського голови. Олексій Каспрук, я вважаю, був і є взірцевим мером. І він знову виграє довіру. Але для того, щоб його плани були зреалізовані, йому потрібна підтримка міської ради. Депутатів, а не членів організованого політичного злочинного угрупування. Зрозуміло. На завершення хотів би все-таки ваш почути прогноз на оцей непростий, як ви самі сказали, рік. Наскільки ймовірний відкат от того всього, що зроблено, в тому числі і вашою командою? Тому що велика загроза про те, що Росія все-таки спробує нав'язати нам свого і кандидата, і своє зближення з імперією, від якої ми втікаємо всіма силами. Тобто ваш прогноз, чи можливо повернення України в лоно того ворога? Я от коли дивлюсь опитування, да, як правило, політики дивляться опитування тільки по своїм рейтингам. Виросло, зросло. У нас, правда, з рейтингами у всього політичного класу слабовато. Тому що у нас основний кандидат ну, має аж там 15%. Тобто немає жодного кандидата, який би мав ну, хоча б 25, хоча б четверть населення. Так от по рейтингам я дивлюсь не рейтинг політика, а відношення українців до Європейського Союзу, до НАТО, до незалежності, до Росії. І тут я можу сказати, я не бачу можливості розвернути країну в іншу сторону. І якщо будь-хто, чи то в кріслі президента, чи то в новому парламенті, задумає план по розвороту України від Європи і від НАТО, він потерпить фіаско набагато швидше, ніж його потерпів колишній біглий президент Янукович. Тому що тут я впевнений в мудрості і волі українського народу. Іти вперед. А вперед це не в колишній СРСР імені Володимира Путіна. А вперед це до великої об'єднаної Європи. І 19-й рік буде непростий. Це буде рік ще одного вибору, а точніше підтвердження вибору. І тут кожен громадянин країни повинен сказати своє слово. І у наших українців буде така можливість.
переконаний, що вони нею скористаються, і ще раз підтвердять. Тільки Європа і тільки незалежна Україна. Будемо сподіватися на це, що українці вже, ну, тому що перемога України залежить від кожного з нас, від кожного свідомості кожного українця. Я вам дякую за розмову. Щиро вам дякую. Це була програма «Зрада. Перемога». Ще зустрінемося на каналі ТВА.